Діти з аутизмом здатні до навчання. Під таким гаслом для них волонтери фонду допомоги дітям влаштували арт-квести, щоб довести. Ці малюки мало чим відрізняються від інших. Учасники розваг малювали, вчили літери і виготовляли листівки для батьків. За процесом спостерігала Ірина Заєць. Спасибо большое, почему? Ця листівка для мами у 5-річної Софії не перша, але найскладніша. Було найскладніше обрати місце для жабки. Ну, для квіточки, для черепашки. А я хотіла на панцирі. Усі ці діти – аутисти. Їх зібрали в одному із столичних парків активісти та волонтери. Ми хочемо, во-первых, зробити їм развлечения, тому що сім'ї часто аутизуються і нікуди не ходять. А во-вторых, показати людям, проходящим мимо, що це просто діти. Вони також граються, як всі остальні. Їм також нравится клеїти, ліпити, рисувати. Вони знають букви, вони обучаємі. Виконати завдання дітям допомагають студенти-волонтери. Діти, як діти, вони ведуть себе так же, як і остальні. Тобто, різниці ніякої не наблюдається. Вони просто життєрадісно підходять до всього. Кожна дитина повинна пройти 7 квестів. Зокрема, малювання, ліплення із пластиліну та вивчення букв. Виконавши завдання, кожна дитина отримає ось таку медаль та солодкий приз. Зазвичай це сік та печиво. Відтепер у дітей-аутистів з'явилося ще одне місце у столиці, де тонко відчують їхні потреби і дадуть можливість розкритися. Ірина Заєць, Віктор Філатов та вся команда 112.